Усім привіт! Сьогодні 3 липня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на Дегтярівському шляхопроводі. І сьогодні будемо дивитись, як триває його реконструкція. Також підемо на вулицю Олександра Довженка, щоб подивитись, як відбувається її капітальний ремонт. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Авдокушн.інфо». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Дегтярівський шляхопровід та вулиця Олександра Довженка. Зараз ми з вами знаходимось на під'їзному насипу до шляхопроводу з боку центру міста. І одразу бачимо дещо цікаве, а саме сюди заїхали щойно хлопці, буровики з вже давно знайомої нам компанії спецпідзем «Інжбуд». Вони сюди завезли бурову Bauer BG-36 і зараз її готуються зібрати. Я з ними поспілкувався, запитав, коли будуть починати бурити. Вони мені відповіли, що якщо все піде за планом, то вже післязавтра планують влаштувати першу палю. Давайте краще роздивимось цю махіну, поки вона ще лежить на землі. Думаю, що сьогодні вони її зберуть, завтра налаштують. І після цього вона з'їде вниз, там де вже для неї підготували майданчик для роботи. Зараз я вам покажу, як там також все змінилося. Крім, власне, бурового обладнання, як бачимо, заїжджає сюди багато усякого допоміжного устаткування. Це кілька фур, так що хто ніколи не стикався з роботою бурової, а колись лише бачив її здалеку, ті можуть уявити, що це все дуже непросто. Тут багато всякого принаддя і, зокрема, отут ми бачимо раструб бетонолітний. Це означає, що десь там ще є і бетонолітні труби, через які заливається у палю бетон. Також, щоб зібрати бурову, треба послуги автокрана. Ще раз нагадаю, що генпідрядником та виконавцем більшої частини робіт з реконструкції Дегтярівської розв'язки є група компаній РДС. Ну а капітальний ремонт вулиці Олександра Довженка за межами розв'язки виконує їх київський підрозділ, компанія «Київшляхбуд». Я вам про це розповідав у минулих оглядах, але поновлюю цю інформацію у вашій пам'яті. Також звертаємо увагу на те, що крім тих балок, які ми з вами спостерігали, як демонтувалися з шляхопроводу, вже розібрали більшу частину його збірно-залізобетонних устійних опор, які були виконані у вигляді підпірних стінок. З того боку бачимо ще гідромолот величезний подрібнює залишки цих опор, а з цього боку вже розрівняли майданчик великий. До речі, я стою і далі обривається старий насип, тобто це вже все звідси прибрали. І тут буде працювати найближчим часом бурова. По цій купі арматури ми розуміємо, що на цьому місці так само подрібнювалася стара устійна опора. Бетон вже вивезли звідси, а екскаватор якимось чином впорядковує залишки арматури для того, щоб потім її теж кудись доправити, куди треба. Бачимо, що оці зелені насадження, якісь, на мій погляд, екзотичні, залишилися. Нам обіцяли по максимуму їх зберегти, якщо це вдасться. І також звертаємо увагу на те, що ми стоїмо вже на розширеному заїзному насипі. Я думаю, що більш він розширятися не буде, тому що можу припустити, що оці кілочки, що ми бачимо внизу, вони саме і позначають максимум його досипання. Тим часом автокран вже підняв якусь секцію бурової, і зараз хлопці її прикручують до решти. Поцікавився у хлопців, як називається оця частина бурової, яка зараз лежить, а в робочому стані вона вертикальна.
сказали, що як і у човна, вона називається мачтою. І в даному випадку ця мачта збирається на висоту або довжина цієї мачти 26 метрів. Але вона не зовсім стандартна, тобто оце стандартна частина 12-метрова, оця 12-метрова стандартна частина, а між ними є ще вставочка для того, щоб довжина була не 24 метри для цієї бурової стандарт, а 26. Хоча мені пояснили, що всі ці бурові, вони теж як величезні конструктори, тобто до них багато всяких додаткових є пристосувань, і мачта може бути ще довшою, ще вищою. Буровий інструмент і всі додаткові причиндали, які застосовуються при роботі, теж замовляються тієї довжини, якої потрібно. Зараз хлопців те, чим вони найчастіше користуються. Причому бачимо, що тут все продумано німцями. Навіть є такі спеціальні ніжки, щоб ця частина мачти стояла, доки її будуть підіймати. Потім вони доволі легко скручуються, демонтуються звідси. І навіть розміщення провушин такелажних на цій частині мачти таким чином прораховано, щоб з урахуванням зміщеного центру ваги воно рівненько підіймалося краном. Бачимо, бурова трохи від'їхала, щоб звільнити місце. До речі, якщо не помиляюся, це, здається, за 4 роки моїх оглядів вперше ми бачимо, як збирають бурову. Тут навіть є такі потужні контрваги. Загальна вага їх 20,5 тонн. І ви, певно, пам'ятаєте, як я показував вам, як у Чернівецькій області у групи компанії «Автострада» влаштовувались тимчасові опори у річку Прут для, власне, тимчасового мосту. І там я вам розповідав, що труби, вони порожні, вони заганяються у дно за допомогою віброзанурювача, а потім під'їжджає бурова, встромляє в трубу свій буровий інструмент і вже вибурює на якусь завдану глибину ґрунт з дна річки. Після цього бурова від'їжджає і труба ще дозанурюється. Але, на жаль, я тоді не зміг вам показати, як цей процес відбувається. Думаю, що ви зрозуміли, що це і як, але все одно мені, наприклад, було цікаво, на яку висоту, тому що ви пам'ятаєте, що труби там стирчали доволі високо. На яку висоту можна залишити трубу для того, щоб могла бурова на неї заїхати. Мені сказали, що, наприклад, отака бурова може на висоті 6 метрів від рівня землі або від сипки встромити буровий інструмент в трубу. Хоча, звісно, це залежить знов-таки від комплектації. Тобто ті бурові, які мають додаткові нарощення, ті можуть і на більшій висоті це робити. Цікава інформація додаткова до того, що ми вже бачили. Цікаво, що зараз бурова навіть не повертається вся на гусеницях, а довертає свою мачту за допомогою гідроциліндрів, яких в неї два, і вони такі дуже довгі. Зараз головне виставити соосність. Після цього вже все продумано, що куди має зайти, і потім все
зафіксується пальцями. Зараз вже бурова під'їжджає. Все чіткенько. На оцих провушинах є спеціальні направляючі, які спрямовують і трошки підлаштовують мачту куди треба. Також звертаємо увагу, що тут не лише оці довгі циліндри присутні, але є і два поменше, які дозволяють ці конструкції отак от ще підійматися. І за рахунок цього чітко вцілити куди треба. Власне, це майже зробили. Отакі неочікувано цікаві кадри в нас вийшли. Ну що ж, залишаємо хлопців допрацьовувати своє завдання на сьогодні, а ми йдемо далі по майданчику. Як бачимо, розібрали вже більшу частину насипу і залишили лише такий вузенький технологічний прохід. Хлопці з РДС ще трохи покращили огородження майданчика з допомогою водоналивних блоків. І принаймні поки що я тут вже десь близько години знаходжуся. Я не бачив, щоб хтось з цивільних людей намагався тут перейти. Отакий гарненький майданчик вийшов для роботи. Ще раз нагадаю, що новий шляхопровід буде на 3 метри довшим за старий. Тобто, якщо в старому використовувалися оці 33-метрові балки, то в новому застосують вже балки довжиною 36 метрів. Тобто, постійні опори нового шляхопроводу кудись змістяться відносно старих постійних опор. Я думаю, що не будуть змінювати вісь вулиці Довженка, і шляхопровід буде більш-менш симетричним відносно неї. Тому ймовірно, що обидві опори роз'їдуться від старих десь на 1.5 метри. Але точно я вам це зможу сказати, або коли побачу проєкт, я його ще не бачив, або коли тут вже щось почне вимальовуватись. І звідси ми можемо добре роздивитися будову старої устійної опори. Бачимо, що вона складається з кількох складових частин. Оце зверху такі плити вертикальні, більш тонкі, це шафна стінка. А нижче починається більш кремезна підпірна стіна, на якій були розташовані підферники та на яку, власне, спиралися балки. Але перед тим, як перейти рештками шляхопроводу на протилежний бік вулиці Довженка, хотів ще звернути вашу увагу, що в нас змінилося на цій стороні від відкоса. Тут бачимо, його підрубали і вже терасами нарощують. Також звертаємо увагу на те, що дійсно кудись прибрали ялинку. Сподіваюся, її пересадили в інше місце, так само, як нам і обіцяли. А оця маленька ялинка залишається. Так само і берези поки що на своєму місці. Там далі бачу вже на розширенні цього заїзду насипного влаштували колодязь якийсь величезний.
Чому така дивна форма цього заїзду, поки що не можу вам сказати. Думаю, що це тимчасово для того, щоб краще було заїжджати і досипати це все, а потім воно вирівнюється з рештою відкосу. Хоча я вам вже кілька разів у двох попередніх оглядах пояснював, чому не прибирають поки що ці балки, все одно мені ставлять це запитання, тому ще раз повторююсь, отут якісь комунікації проходять, і хлопці не можуть розібрати цю частину, щоб ці комунікації якимось чином не завалилися. Зараз іде якась узгоджувальна робота стосовно їх переносу, але щойно їх зможуть перенести, тоді хлопці з РДС зможуть взятися та розібрати оці 4 балки, які ще залишилися. Раніше цього, на жаль, процесу не буде, тому це, де ми зараз йдемо, його і залишили тимчасово. Роздивляємось, як виглядає ця сторона. Постійна опора така дуже кремезна була, бачимо, товщина її величезна, десь, ну, може, пів метра, може, 60 сантиметрів, може, ще більше, мені важко так на око сказати. Тут ще був ригельний блок зверху, або ригельна насадка. І бачимо оцей шмат, який збирався так, наче у замок, один з сусіднім. Зараз його добивають. Тут теж готують майданчик, щоб сюди заїхала бурова, але, як я сказав, з слів хлопців, вочевидь, розпочинати будуть саме з того боку. Там вже все майже готово. Зараз зі старого шляхопроводу ми дивимось уздовж вулиці Олександра Довженка в бік Шулявського шляхопроводу і бачимо там далі за перехрестям хлопці, ймовірно, з компанії КП «Бім-6» розробляють величезну траншею. Це вони у відкритий спосіб перекладають 50-метрову ділянку зливової каналізації, про що я вам розповідав у минулому огляді, але ми цього ще не бачили, тому трохи пізніше підемо, роздивимось краще. Поки гідромолот роздовбував оцей шмат підпірної стінки, сусідній екскаватор надибав на тому місці, де має працювати незабаром бурова, величезну бетонну плиту. Кілька разів так дуже голосно шкрябнув її своїм ковшем. Після цього була вжита спроба розбити цю плиту гідромолотом. Але поки що вона не увінчалася успіхом, тому гідромолот повернувся до шматка опори. Звісно, ми знаємо, що бурова може працювати і бурити свої свердловини як в бетоні, так навіть і у граніті. Але це доволі важко і при цьому швидко зношується буровий інструмент, тому навіщо це робити, якщо можна спробувати застосувати таку важку демонтажну техніку. Ну, зараз я так розумію, що якась нарада відбудеться з цього приводу, потім вирішать, як цю плиту звідти прибрати. Взагалі ми не знаємо, що це таке, можливо, це частина якогось старого розтверку, наприклад, того, що тримав цю підпірну стіну. Нижня частина або ще щось, але воно таки дуже потужне і навіть під ударами гідромолота, як ви бачили, не ворухнулось. Тут остійна опора виглядає так само. З плит складена шафна стіна. І знизу підпірна стіна вже така несуча, потужна. І тут ми бачимо, знайдена під шаром асфальту старого бруківка, теж таки стара, вона не така гарна, як ми бачили, наприклад, на Богдана Хмельницького, або на Подільському узвозі, або на Грушевського. У нас таких нерівних, якихось обколотих каменів, але все ж таки вона тут вкривала все, що було. Чому я це уточнюю? Тому що попередньо, коли я вам показував фрагменти цієї бруківки уздовж трамвайних холів, то ми не знали, чи можливо це просто був такий бар'єр між коліями та асфальтом. Але зараз ми бачимо, що це якась стара дорога. Думаю, це десь, може, роки 50-ті,
але чомусь отак і неохайно зробили. До речі, якщо є якісь або історики в нас, або нащадки тих людей, які, може, щось чули від своїх прадідів, як це і коли, і ким будувалося, то можете нам розповісти, що це за така страшна бруківка тут. Я не думаю, що це була основа під асфальт, хоча теж таке можливо. Дуже вона така некрасива. Як бачимо, наші раритетні стовпи дерев'яні на дореволюційних рейках ще ніхто не чіпав. Але, оскільки ми бачимо, що тут іде вже поширення з'їзного насипу, то, думаю, незабаром їх кудись приберуть. Мені вже писали у коментарях, що це в нас, ймовірно, радіомережа. Але ніхто так і не відповів на питання, звідки ці рейки взялися. Такі цікаві, якісь демидівські. Що воно таке, ніхто не знає. Зараз ми бачимо, що гідромолот знов-таки взявся за цю кремезну плиту. Намагається якось з краєчкою її розбити. Взагалі ж, за її обрисами, ми робимо висновок, що вона таки стосувалася устійної опори старого шляхопроводу. Це або розтворок якийсь був, або якась частина пов'язана саме з тим, що опора була виконана у вигляді збірної підпірної стіни. І вона мала запобігти, щоб опора не впала на дорогу під тиском під'їзного насипу. Зараз і так, і сяк намагаються розбити цю плиту. Після того, як трохи уширили відкіс, стало більш зручно спускатися наниз, чим ми з вами і скористаємося. А звідси, до речі, більш красиво виглядають оці тераски-уступчики. Бачимо, хлопці намагаються з'ясувати, що ж це таке. Я в них запитав, чи було щось подібне на протилежному боку вулиці. Вони сказали, що трошки було бетоном, але не таке воно було, як тут. Те, що було з того боку, воно більш було схоже на букву «П». Тобто така поличка бетонна, потім ще одна поличка, і ще одна поличка заходила вже на той бік. А такої плити вони її бачать вперше і не можуть поки що зрозуміти, навіщо це було бетонувати. Намагаються, як бачимо, її обкопати, підкопати, щоб хоча б з'ясувати, на яку глибину цей бетон сягає. Також звертаємо увагу на те, що тут доволі цікаво демонтували оці вертикальні елементи підпірної стінки. Тут трохи підкопали відносно того рівня, як був тротуар. І потім підрізали на певну частку товщини з одного, з іншого боку. І після цього вже валили просто ці елементи на те місце, де їх розбивали. Це ми можемо побачити і по цій поверхні, де вони зрізалися. До речі, бачимо стики окремих елементів. І так само є сліди підрізування на самих частинах їх. А оце випав такий стовп бетону, який був між цими елементами окремими і наче замок їх скріпляв між собою. Також звертаємо увагу на те, що тут було суцільне обетонування, омонолічування цих елементів вже разом з якимось все ж таки розтверком. Тут ще проходять якісь комунікації, їх не знаю, чи будуть, чи не будуть кудись пересувати, тому що взагалі вони не дуже заважають і робота буде проводитись далі. Бачимо, відбійник після кількох спроб повернувся до свого шматочка улюбленого. А ми з вами зазирнемо у ту траншею, що зробили хлопці. Так, звідси, на жаль, важко оцінити глибину. Звідси ж бачимо, що бетон сягає як мінімум на 1.5 метри. Далі, схоже, під ним все ж таки є вже ґрунт. І оце ми бачимо, навіть тут є
залишки опалубки дерев'яної. Тобто щось таке дуже-дуже потужне, аж синє таке. Синє – це означає, що дуже багато було цементу, не пошкодували попередники наших мостовиків. І навіть воно армоване тут. З того факту, що всі хлопці звідси вже пішли, залишили лише гідромолот бавитися з його улюбленим шматочком після кількох невдалих спроб розбити цю бетонну невідому плиту. Можу зробити висновок, що хлопці вирішили порадитись з проєктувальниками, що це може бути таке і що з цим далі робити. Сьогодні ми навряд чи щось цікаве тут ще побачимо. І зверніть увагу на те, яка тут потужна арматура, скільки її в цьому одному шматку. Роздивляємось на залишки шляхопроводу. Вже дуже швидко він нас полишить назавжди. Потім йому на заміну прийде новий, гарний, довгий, широкий. Як бачимо, хлопці з РДС не здаються. Я вже хотів звідси піти, але побачив, що йде бригада з лопатами. І все ж таки намагатимуться знайти якісь обриси цієї плити, щоб з'ясувати, наскільки далеко вона заходить, наскільки вона буде заважати процесу подальшому. А отут ми бачимо, зробили хлопці такий шурф. І тут під усім-усім цим тротуарним блоком є якісь інженерні мережі. Їх тут дуже-дуже багато. Труби. Зараз 6 вечора. Звертаємо увагу на те, який тут ускладнений рух зараз. Також бачимо, що отут вже потроху почали розбирати облицювання конусу. Так само роблять і з протилежного боку. І хлопці, дорожники собі облаштували такі зручні сходи на гору. Рушаємо уздовж вулиці Довженка, подивимось, які там зміни на нас чекають. Я таки не помилився, коли вам сказав, що тут хлопці з БІМ-6 розробляють котлован. Нагадую, що КП БІМ-6 – це означає колективне підприємство будівництва інженерних мереж. Що таке 6, не знаю. Я поспілкувався з хлопцями з БІМ-6. Вони мені розповіли, що оця маленька діляночка вже опрацьована. Навіть бачимо, її проливали водою. А там далі хлопці намагаються підлаштувати нову 800-ту трубу до старих кілець. Оце в нас ділянка довжиною 50 метрів. Перша ділянка, про яку я вам розповідав. Глибина тут понизу десь близько 5,5 метрів, сказали десь, може, до 6. І мене питали у коментарях, чи доцільно робити таке звуження перерізу. Тобто я нагадую, що тут була труба, яка була просто складена з окремих залізобетонних кілець, тисячок, тобто діаметром внутрішнім 1 метр. Вони були просто одне до одного присунуті і навіть без раструбів, без якогось ущільнення. Тому там скрізь все розходилося по ґрунту, десь щось могло вимивати. Хоча, на диво, більша частина цього колектора все ж таки збереглася. Там десь все уляглося вже, його не треба було перекладати. Просто зробили йому так звану санацію, тобто протягують оцю трубу. Ну а оці дві ділянки, оця і там далі буде. Там, де щось таке підмило, і ці кільця, вони розійшлися, якесь нижче сіло, якесь вище сіло. І тому оцю трубу туди не можна проштовхнути. Але мені сказали хлопці, що тут все було прораховано проєктувальниками і вирішили, що 800-ки буде достатньо. До того ж, мені сказали, що тут не лише площа перерізу грає роль, але і те, яка там поверхня, чи вона гладка, чи вона не гладка, чи є там якісь сходинки між цими кільцями, трубами, чи немає. І тому тут не буде великої різниці. Тобто 800-ка, яка пластикова, вона навіть краще для проходження води, тому що вода в ній просто пролітає без усяких перешкод. Там же, де є різні
сходинки утворюються, там йдуть завихріння, і це все заторможує. До того ж, там на цих місцях сміття накопичується, і це знов-таки забиває цей колектор. Ще мені сказали, точніше, в мене питали, а чи можна туди, наприклад, було 900-ку. Ну, кажуть хлопці, що 900-ки такої нема, а 800 – це внутрішній діаметр, і 1000 – це теж внутрішній діаметр. За рахунок товщини цього пластика ми бачимо, що він такий доволі товстий, тут більше, здається, 5 сантиметрів, ці ущільнювачі є, раструби є. Тобто воно туди заходить дуже-дуже щільно, і я вам казав, що навколо пластикової труби туди інжектують розчин для того, щоб воно там все схопилося і було надійно та гарно. І мене знов-таки питали, навіщо туди стільки цього розчину, але хлопці кажуть, що там стільки, це слово навіть не можна вжити, тому що вона майже впритул іде, там десь якісь 2-3 сантиметри вдається по якихось боках, куди щось можна заінжектувати. Тобто це доволі така праця нелегка, і вони отак її виконують. Давайте підійдемо ще ближче, зазирнемо в сам цей шурф. Бачимо, всі хлопці працюють у касочках з отриманням техніки безпеки. І це вже новенька труба. А далі ми бачимо, яке кільце, отаке гниле, чорне, забруднене. Далі там, мені сказали, вже є шурф, і звідти будуть сунути сюди трубу, намагатися встромити її в раструб нової труби вже. Ну що ж, давайте пройдемо далі, подивимось, що там. Сказали хлопці, що є якийсь шурф. Отже, йдемо його шукати. Ну, здається, ми початок цього шурфу вже бачили з вами минулого разу, хоча він ще був не розроблений, але там вже все підготували для заглиблення. Знов-таки бачимо техніку дорожню РДС або Київшляхбуду. До речі, ніколи не звертав уваги на те, що у цих асфальтоукладачів Вьоглі, а можливо і у їхніх братів від інших виробників, так прикольно складається кабіна. Це, вочевидь, для того, щоб коли асфальтоукладач їде на тралі, він міг проїхати під низьким шляхопроводом. Ну, доволі так вдало розробили німці, молодці. І майже навпроти заїзду до тролейбусного депо ми знаходимо обіцяний нам шурф. Зазираємо всередину, бачимо, що він розроблений вже на повну глибину. І внизу спостерігаємо трубу. Причому тут таке якесь не дуже вдале місце. Бачимо, що труба йде зі зміщенням. Є ще якесь примикання збоку. Ну, мені важко звідси сказати, чи колись, можливо, тут щось і ущільнювали між цими кільцями, але хлопці кажуть, що там дуже все погано зараз. Давайте, можливо, спробуємо туди спуститися і подивитися, як це виглядає вже зблизька. Але ви знаєте, ні, схоже, що хлопці таки не збрехали. І отут ми бачимо просто два кільця, одне змістилося відносно іншого. Ніщо тут його не ущільнює, можна пальця запхнути. Так само, до речі, і отут пішло зміщення. І далі, схоже, там все приблизно так і є. І такі вони коротенькі кільця. Оце один шмат, оце другий. Отут бачимо стик. В деяких місцях щось тут бетонувалося, причому такий аж синій бетон. Але що це бетонувалося, я не знаю. Можливо, там ще якесь примикання є. Не знаю, поки що мені хлопці такого не розповідали. Давайте подивимось, що там далі. Як це все йшло, незрозуміло. Ви знаєте, що у гідравліці усякі отакі загини, це дуже-дуже погано, тому що тут накопичується
багато всякого сміття, і це все утруднює просування далі. Оце знов таки, я не знаю, тут забутували оцей вихід, що це було і хто його забутував, або це хлопці його заглушили, щоб попрацювати тут. Ну, здається, так на вигляд це вже давно було забутовано. Не знаю, може якась несанкціонована врізка, або навпаки санкціонована, але яка вже втратила своє призначення. Так, давайте спробуємо туди ще якось зазирнути. Угу. Так, ну це отака от каналізація. А от з того боку, де в нас попередній шурф розташований, там навіть чутно якісь голоси хлопців. Давайте, оскільки тут дуже низько, я не можу туди зазирнути, я опущу камеру, подивимось, чи немає там світла у кінці тунелю. Ні, щось, жодного світла нема, хоча звуки доволі чітко доносяться. Ну і оце такий шурф навколо мене. Тут взагалі багато всякого такого незрозумілого, крім оцього примикання. Є ще якась труба, яка стирчить з стіни, вона була металева, але теж вона заглушена, порвата і навпроти нічого нема, навіть там крізь дошки нічого не видно, щоб вона кудись йшла. І далі ми з вами заходимо вже на два нові шари асфальтобетону. Я думаю пройти туди вздовж вулиці, подивитись, але щось мені підказує, що там жодних цікавих змін я не побачу. Ну от хіба що вклали ще один шар на виїзд з депо. І на наступний виїзд так само його вже зрівняли з існуючим на сьогодні рівнем дороги. І для тих, хто неуважно дивився мій попередній огляд, або взагалі його не дивився, хотів ще раз звернути увагу на такий момент. Зараз ви бачите оці водостічні градки. Вони встановлені вже у проєктну відмітку над новими колодязями. І зараз вони змонтовані таким чином, що їхній рівень трошки вищий за рівень оточуючого асфальту. Якщо таке побачите, не треба одразу волати зрада-зрада, тут жодної зради немає. Справа в тому, що монтаж цих граток, він вже під останній, третій шар асфальтобетону зроблений. Тобто тут буде ще один шар щема 5 см, але вкладатиметься він вже на наступний 2024 рік. Для того, щоб під час дощу вода все ж таки потрапляла у ці колодязі, тут залишили невеличкі місця не асфальтовані, ось такими щілинами, тобто вода піде під цю щілину, під градку і потрапить до колодязя. Якщо ж буде сильна злива і вода підійметься вище, то вона вже суцільним потоком буде переливатися через край цієї градки. Тобто, якщо таке побачите тут, то нехай вас це не дивує. До речі, такі місця тут не лише в цьому місці, а там далі, і далі, і далі. Тут все так навмисне зроблено. От, щоб не бути голослівним, таке саме місце з щілиною. І от я дістався мало не до станції метро Шулявська. Як бачимо, на цій ділянці вулиці Олександра Довженка жодних помітних змін не відбулося, порівняно з тим, як ми залишили це місце під час нашої попередньої зйомки. Якщо ж вам цікаво докладно дізнатися, що тут вже було зроблено, то рекомендую передивитися попередній огляд. І зараз я повертаюся до шляхопроводу, але щойно збагнув, що майже уздовж всієї вулиці Олександра Довженка вже перестановили по цій стороні опори освітлення. І також зробили якесь підведення. Тут була траншея з кабелем. Якось одразу не звернув на це уваги. Зауважте, що опори освітлення на цій вулиці призначені не лише для розміщення світильників, але також на них дуже багато начеплено усяких дротів, кабелів, розтяжок. На деяких навіть бачив доволі важкі камери. Тому існуючі опори, вони такі доволі кремезні. І так само потужно виглядають опори нові. Ми навіть
бачимо, що нижня їх частина зроблена з потрійної сталевої цинкованої труби. Це робиться так для того, щоб, якщо, не дай Боже, в цю опору вріжеться машина, то щоб опора не підломилася та не впала на машину або на дорогу. І навколо опори ми бачимо огорожу, брендовану автомагістралю «Південь». І ми пригадуємо, що в цієї компанії є окремий підрозділ, який займається саме влаштуванням мереж освітлення вздовж доріг, у містах, на мостах. І ми цих хлопців вже не раз зустрічали навіть на тих дорожніх об'єктах, де генпідрядником виступає інша дорожньо-будівельна компанія. На годиннику вже 7:45, на обох об'єктах все спорожніло, і ми чуємо, як лише невтомний гідромолот продовжує гризти свою улюблену кісточку. Хоча, ні, я помилився, кісточку він вже розгриз, і зараз гризе ту саму загадкову плиту. Але, як бачите, на цей раз йому це вдається більш вдало. Плита потроху-потроху піддається натиску сталевого жала гідромолота. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Dokushin.info». На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!